П'ятеро загиблих, ще семеро поранених унаслідок ранішньої атаки на Миколаїв. Це попередня інформація щодо постраждалих внаслідок ранкового обстрілу. Ворог поцілив житловий мікрорайон касетними боєприпасами. У місті працює знімальна група 5-го. Наталія Приходько вже розповідала про наслідки нічних обстрілів. І нині вона знову з нами на зв'язку. Наталю, які деталі відомі про останній обстріл, що стався о 9:30 ранку? Віталію, знову доброго дня вам з нашого прифронтового Миколаєва. Сьогодні ранок у нас був дуже гучним. Хочу сразу сказати, що на тепер, на цю годину, станом на 12:01, відомо, що 5 людей загинуло і 13 наразі поранені. Їх стан важкий. Ворог поцілив близько 9:30 у корабельний район міста Миколаєва. Це околиці міста Миколаєва. Місце влучання ми зараз можемо бачити на екрані. Ну, це жахливе місце. Там розташована зупинка, це такий центр мікрорайону, поруч адміністративні будівлі, а також розташоване приміщення гуманітарного штабу, де люди старенькі, самотні можуть прийти і забрати якусь гуманітарну допомогу. Саме о 9:30, коли влучив боєприпас, касетний боєприпас, на зупинці знаходилися декілька людей, і поряд стояв чоловік біля автівки, і також декілька літніх людей стояли за гуманітарною допомогою. Там на місці працює багато швидких, також працює дуже багато слідчих, вони збирають докази воєнних злочинів, тому що ситуація, ну, дійсно серйозна, це трагедія для Миколаєва, адже нам прилітає щодня, але щоб так масово, це, мабуть, за останній місяць, це серйозно. Поранені всі цивільні люди. І ті, які загинули також. А ще хочу дати слово нашому голові Миколаївської військової обласної адміністрації, що він сказав. Рядом з остановкою общественного транспорта 12 человек лежит на земле, скорые поехали, работают. Ну, к чему это? Ребята, прошу очень аккуратно, видите, вчера и сегодня стреляют они по дню, когда мы просто живем и занимаемся там, гражданскими всякими вопросами. Будьте аккуратнее, следите за воздушной тревогой. Ще хочу додати, що тривога пролунала близько 9 ранку, о 9 десь 30 тривогу зняли і буквально хвилин так десь 2-3 пролунали оці вибухи. І ще тривога у нас була о 10:30, десь півгодинки, але ситуація більш-менш спокійна на тепер. Наталю, перепрошую, це якраз відбувалося в той момент, коли ти вмикалася вранці, казала про те, що чути сигнали повітряної тривоги. Це сталося так, якраз. Так, ми якраз вмикалися, були сигнали тривоги, але було більш-менш тихо. Потім ми вимкнулися, почали працювати на локації. Наша локація знаходиться, це інший мікрорайон міста Миколаєва. От, але сигнал повітряної тривоги закінчився, і ми почули вибух. Було дуже чутно. Як мені потім хлопці військові сказали, це був зовсім інший мікрорайон міста, але було чутно через те, що поряд розташована річка. Наталю, дякую за розповідь. Наталя Приходько, наша журналістка із Миколаєва, розповіла про наслідки ще одного ракетно-бомбового удару, яке зазнало місто. На жаль, маємо 5 загиблих.